Після запланованої інвентаризації працівники управління по газопостачанню та газифікації виявили 58 споживачів, які незалежно встановили індивідуальне опалення. 12 березня відбувся прийом громадян, проте проблему не вирішили. Лише з'ясували, що жителів, які незалежно змонтували індивідуальне опалення, більше ніж зареєстровано в списках. Для того, щоб знайти вихід з цієї ситуації, 15 березня було зібране позачергове засідання депутатської комісії. Таких людей, значит, по предварительным данным, у нас оказалось около 70 человек. Згідно постанови Кабінету міністрів, від 2007 року Слов'янський УЖКГ припинив надавати дозволи на узаконення газового обладнання. Лише в окремих випадках після проходження спеціальної процедури надається дозвіл. Якщо людина підходить під цей наказ, ми його виносимо на комісію. Якщо людина не підходить, ми одразу йому Даем отказ. Раньше было это девятиэтажки, только девятые этажи можно было. Потом вычеркнули панельные дома, остались только кирпичные. Сейчас вообще вычеркнули отдельных помещений. Только в целом дома можно отрезать. При самовольному встановленні газового обладнання споживачі порушують і техніку безпеки. В таких випадках в законі передбачене відключення порушників від газопостачання. Не, ну подождите, ну мы же тоже должны учитывать и температурный режим на улице. Давай отключим, давайте. Это что же не решение вопроса? Вот я поддержу предложение до 1 апреля. Та комісія виявилася лояльною і встановили термін. До 1 квітня всі споживачі мають пройти комісію для дозволу на відключення від мережі центрального опалення і встановлення газового обладнання. То есть у нас два пункта. Это рекомендовать комиссии исполкома начать работу с этими законными установщиками отопления. И второе, срок до все провести до 1 апреля. После 1 апреля отключить. И только когда мы проведем по предварительному протоколу все вот это обследование, люди получат техусловия, и только те, у кого техусловия позволяют, будут включены в протокол, где ему будет разрешено индивидуально. Залишилось одне невирішене питання. Що робити з тими фірмами, які нелегально встановили жителям Слов'янська газове обладнання і продовжують надавати недійсні документи?